Волонтери громадської організації «Ініціатива» вирішили в цей день пройтися чернівецькими школами та розповісти старшокласникам про причини зараження, симптоми та можливості лікування ВІЛ-СНІДу. У лекції, яка супроводжувалась відеопрезентацією, прозвучали і досить шокуючі факти. Україна в Європі займає друге місце по зараженню СНІДом. В світі вона займає п'яте місце. Але проблема в тому, що кількість зростає. Як результат, учні 11 класу 41-ї ЗОШ добре запам'ятали, що передається синдром імунодефіциту людини. Статевим шляхом від матері до дитини та через кров. Симптоми хвороби. Кашель, велика температура, тривалі симптоми звичайних захворювань. А ВІЛ-інфікована людина може бути досить безпечною для суспільства. Не передається через обійми, поцілунки, звичайні рукопотискання. Найбільше наражають себе на небезпеку наркозалежні та ті, хто не використовує засобів контрацепції під час статевих стосунків. Волонтери закликають кожного чернівчанина безкоштовно здати кров на аналіз. Обстеження можна пройти на Мусорського 2 на території психічної лікарні. Там є новий повністю побудований центр СНІДу, аналізи і відповідь на аналізи є повністю анонімними. Там же у разі потреби можна отримати консультацію психолога та антивірусну терапію. А волонтери продовжуватимуть роботу у напрямку інформування чернівчан. Наступну акцію зробити по медицині – це про інформування про такий зараз вірус, як ЕБОЛ. Тому що зараз це дуже актуально, всі говорять про це, але мало хто знає. На згадку про нинішню акцію учні отримали у подарунок інформаційні листівки та червоні стрічки – символ солідарності із ВІЛ-позитивними та хворими на СНІД. Люба Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.